Є дві норми, які більш небезпечні для кожного громадянина України, які виймають з пенсії кожного громадянина України за задумом уряду щонайменше 200-250 гривень. Це мова йде про підвищення страхового стажу на 10 років і друга норма про зміну формули нарахування пенсії. Підвищення страхового стажу на 10 років. Підвищуючи страховий стаж, обов'язковий страховий стаж на 10 років, мінімальний страховий стаж на 10 років, таким чином уряд стажу кожної людини забирає 10 років понаднормового стажу. Сьогодні за 10 років понаднормового стажу передбачена окрема надбавка до пенсії кожного українця. 10 років понаднормового стажу сьогодні ця сума приблизно дорівнює 80 гривень. Отже, 80 гривень мінус до кожної пенсії лише виключно на ці норми. Друга новела. Це стосується формули розрахунку пенсії кожного українця. Якщо сьогодні в базовому розрахунку пенсії присутня величина середньої заробітної плати по Україні за останній рік, то уряд сьогодні абсолютно необґрунтовано, не доводячи ніяких аргументів, наукових якихось підводок, уряд сьогодні пропонує формулу нарахування пенсії змінити і вже взяти середню заробітну плату за 3 останні роки. Щоб ви розуміли, що середня заробітна плата для розрахунку пенсії по минулому року складає біля 2000 гривень. Середня ж заробітна плата за 3 останні роки складає приблизно 1700 гривень. Отже, із бази кожної пенсії лише на цій нормі забирається приблизно 250-300 гривень. 300 гривень з бази – це означає приблизно 150-170 гривень прямо з кожної пенсії віднімається. Отже, виключно на цих двох нормах із кожної пенсії малозабезпеченого, ще раз повторюю, пенсіонера забирається щонайменше 220-250 гривень.